Американські технології преміум-класу. В лікарні Кіровоградщини завезли 30 генераторів високого потоку кисню, призначені для лікування важких пневмоній. Апарати розподілять між ковідними базами в Кропивницькому, Олександрії та Новоукраїнці. Передали у спілкування американські меценати в рамках проєкту по боротьбі з COVID-19. Загальна вартість пристроїв – понад півмільйона доларів. За словами медиків, генератори повністю автоматизовані, під'єднуються до центральної системи подачі кисню та дозволяють розширити об'єм подачі повітря до пацієнта. При цьому воно зволожується та підігрівається. Дозу кисню, яка надходить хворому, лікарі можуть регулювати самостійно, залежно від клінічної картини захворювання. Це, наголошують фахівці, дозволить забезпечити оптимальну вентиляцію легень без використання апаратів ШВЛ і допомогти врятувати життя пацієнтам з легеневою недостатністю. Тут ми можемо дозу кисню до 60 літрів на хвилину подавати. Це дуже високий поток, він допомагає пацієнту дихати, одночасно апарат його зволожує, зігріває. За счет цього ми отримуємо достатній клінічний ефект і купуємо дихальну недостатність у пацієнта. Цей проект був започаткований минулої осені, десь в листопаді місяці, коли звернулося до нас керівництво області і лікарня саме про запит на необхідність в такому обладнанні. Це обладнання, яке поставлене по проекту міжнародної технічної допомоги, який був реалізований разом з відділом оборонного співробітництва Сполучених Штатів Америки в Європі і посольством США.